Ви на іншу пасіку до Петра. Це молодий пасічник. Зараз будемо в нього забирати бджолопакети. Покажемо вам пасіку, покажемо, які в нього сім'ї. Ну і таке інше. Петро молодий пасічник, зовсім недавно займається пасікою. На даній пасіці, в даний час, в нього є понад 100 бджолосімей. Ось його бджолосім'ї. Зараз покажу вам, які гарні вулики. Вулики всі новенькі, рамочки всі новенькі. Бджолосім'ї, судя з того, як вони працюють, ось він ряд досить такий, я вважаю, потужний. Зараз трошки приближу камеру. Льот активний йде. Тобто це каже про те, що йде зараз взяток, і в цих вуликах щось є. Вже другий раз ми у Петра забираємо бджолопакети. Як я сказав, рамка в нього вся новенька, свіженька, з розділювачем Гофмана. В принципі, даними бджолопакетами дуже задоволені. Хорошо спрацьовують намет і набирають велику силу. Зараз подивимося Петру бджолосім'ю. Петра, ось така в нього заставна, як бачите. ОПС. Бджола сидить навіть на заставній. Зараз покажу, яке гніздо. Ну, бджола трошки шепутна, але, чесно кажучи, в них тут дуже прохолодні ночі. Ось перша рамка, це кормова рамка. Як бачите, пилок. Бджола вся однородна, сіра. Ну, це карпатка. Але цього року ми взяли племінний матеріал від карніки з клінар. І Петя часть пасіки буде переводити на карніку. На карніку, тому що карніка менш рівлива і не менш медопродуктивна, ніж карпатка, а навіть більше. На пасіки, коли бджола спокійніша, працювати досить таки приємно і легше. Ось наступна рамка, також кормова рамка, натягнули полка. Бачите, попалась трутова рамка. І погляньте, будь ласка, ось які у Петра рамочки. Рамочки всі з розділювачем, новенькі. Навіть, скажу чесно, в мене на пасіки рамки бувають часто густо гіршої якості. Відчиняємо для перегляду всю бджолосім'ю, з якою ми забираємо пакет. Зараз у нас кінець квітня. Як бачимо, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять рамок займає бджолосім'я. Так, передивляємо, що він. Цю ми рамочку дивились, так? Матки, не пам'ятаю, наступна рамочка. Ось розпліт. Ось такої якості розпліт. Ну, нормальний розпліт, в принципі. Переглядаємо, дивимось матку. Так, матки ми тут не бачимо. Рамочка, в принципі, бджолопакет, така рамочка, їх стає крайнім і піде. Тобто розпліт є, корм є, для того, щоб бджоли доїхали. Бо якщо ми таку рамочку не будемо надавати, то навіть скільки б ми не давали бджоли і розплоду, тому нема ніякого сенсу, бо частина бджіл може померти з голоду, а розпліт може застудитись. Тому, на мою особисту думку, може хто буде спорити, коли 4 повні рамки розплоду, ну, по-перше, такого не буває фізіологічно в сім'ї, коли 4 повні, крайня буде кинута і бджоли її вам просто почистять, ви навіть не побачите. Тому крайня рамка, вона повинна бути з наявністю корма і перги. Наступна рамочка, ось такий розпліт, ми її поки що оставимо в покої, можливо, вона піде на крайню. Будемо переглядати і дивитись маточку. Значить, бачу, він поставив тут світлу площинку. Він мені показував на вайбері ці сім'ї. Бачите, на даний час площинка вже відтягнута. Навіть не тільки відтягнута, а вже йде печатний розпліт. Таку рамку я б не бажав ставити в пакет, тому що при нагріванні вона може попливти. Но можна. Можна, якщо не знайдемо кращу рамку за якістю розплоду, то будемо ставити до бджолопакету. Так, наступна рамочка. Я вже бачу зверху тут розпліт. Ось наступна рамочка, гарна розплодна рамка, дивіться. Корму вдоволь, таким бджолосім'ям, в принципі, можна навіть не давати нічого в дорогу, тому що є пилок і є ось свіжий мед. Основна мета нам зараз попасти на матку, на яку ми поки що не попадаємо.
додаємо одну рамочку на струс. Такий робимо карманчик, щоб не розсипати бджіл. Так, потрусили. Наступна рамочка. Все-таки ми її заберемо, бо на даній рамочці ось ми знайшли матку. Типова карпатка, ось вона чорна. Ось така карпатка. Всі пакети у нас поїдуть до домовника, він вже не перший рік бере пакети, брав свої пластики і стався дуже задоволений. І четверта рамочка, як я казав, ось така, де трошки менше розплоду, але є корм. Бджолу струсили, 2-3 рамочки гарно розплоду дали, і одна така, щоб було трошечки корму. Все, бджолопакет у нас готов. Ще ось наступна сімейка, погляньте, які рамки. Бачите, кожні рамки з розділючим Гофмана. Це для тих, хто каже, що на Західній Україні кругом погані рамки, погані бджоли. Бачите, вся рамка однакова, вся з розділючим Гофмана. Раз, два, три, шість, дев'ять рамок сім'я. Ну, в принципі, на кінець квітня, початок травня, це нормальна сила бджоли сім'ї. Ось друга рамка, вже засіяна і має пергу, і має свіжий мед. Така крайня рамочка, я вважаю, що це непогано. Так, зараз переглянемо ще одну рамочку і, в принципі, детально сіні переглядати не будемо. Суть одна і та сама, я просто хотів показати пластику, яка вона є. Ось наступна рамочка, теж ващенка була, відтягнута і, як я бачу, вже засіяна. Бджілка, як бачимо, вся однорідна сіра. Запитання, скажи мені, навіщо ти це зробив? Що саме? Переборщив. Ну, у нас на Східній Україні таких рамок немає. Ну, тут рамки краще, ніж у нас. А як ти про це Западна Україна би поганими рамками продавати кілька? Нормально, коли класні рамки, правильно? Ну нормально, тільки я перший раз такі рамки бачу. Ну, ти, на Західі я перший раз. Це прикольно. Перший раз бачу такі рамки. Ну, типу, вони ще не всі такі, але наступний рік через рік точно. Ті, що я пройшов туди. Ну, типу, є ще трошки іншого зразка. Ну, ми навіть на свої пасіки продаємо пакети, то ми знаємо, що рамка міняється, ми беремо з розділювачів, ну, такі, знаєш, без там, цих там відділувань, там, панцов, у нас так попроще рамка. Ні, ну, воно прикольно. Ні, гарно. Роботі зручно. Красиво, коли тримаєш, ти, звісно, вау.